Ну що, ми зараз з вами знаходимося в магазині Lidl, який знаходиться в Хаппарті, в Нідерландах. Я зараз покажу вам ціни на товари. Отже, тут є для солодощ... з солодощів складається повністю вітрина. Ось так. Такі ціни на шоколадки. Тобто, бачите, навіть по 75 центів можна знайти. Кіткати, великі шоколадки. Оце дуже круте. Це дуже крута річ. Це такий типу бельгійського, бачите, бельгійський шоколад. Дуже гарний, дуже смачний. Коли я могла їсти лактозу, я його вживала. Ціни на каву. У мене, до речі, по курсу рахувало, якщо розраховувати українською карточкою, раніше по 33 євро, а тепер вже 35. А це ось такі сети кави, а також капучино і інших штук до кавових машин автоматичних. Ціни на чай. Вершки. Давайте з цього боку. Ціна цукру. Коричневий цукор. Це 500 грам коричневого цукру. Коштує 35 майже гривень. Ось родзинки. Це півкілограмові. Такі великі. Дуже дешево. Ви бачите. Я беру ось тут мелений мигдаль. Дуже хороший. Я знаю, що мелений не так добре, як... Точніше, зовсім не так добре, але... Все ж таки. Такі є горішки різні. Можна до каші брати, хто любить дітям чи самі вживати. Кокосові стружки. Ось, далі нутелли. Піндакаш – це арахісова паста. Різні види варення. Повністю різні види варення. Це такі присипки. А це рослинні масла. Зараз я вам покажу ближче, що я маю на увазі. Це є рослинні масла. Їхня вартість є досить низькою. Зараз я вам покажу інгредієнти, щоб ви розуміли, про що я, де вони є. От. Прочитайте собі, зупиніть. Інгредієнти. Збагачені вітамінами. Ну, такі рослинні масла. Це дуже смачні пляцки. Це ціна цього пляцка. Тобто ось такий великий. Коштує 75 центів. Дуже смачний. Типу такий медовий. Він трошечки такий гіркіший, а є білі. Солодші. Ціна на ягоди та фрукти. Це ціна винограду. Ківі. Тут написано, це клас 1. Тобто це ось такі ківі. Я найбільше я купляю якраз ось ця фірма. На вагу є за штучку. Абрикоска. Ціна нектарину 3,89. Кавун навіть є 5,79. Ананасик. Яблука 3 євро. Ось такі. Великий пакет, тут кілограм яблук. Ще є яблука. Такі можна взяти. На вагу груші. Це дуже хороші груші, вони так швидко достигають. Це ціна груш. Conference. Ціна груш. Яблука. Груші окремо можна собі взяти, також яблука. Цитринка, дешевше брати ось таку цитринку. Вона в цитрусці, вона дешевша. Банани. Євро 29, бо тут набагато дешевше, тобто на 30 центів я купила дорожче, а так взагалі за майже за 2 євро банани. Салата, я постійно беру таку салату, вона 99 центів, дуже хороша ціна. О, навіть є, бачите, закопасована редиска, 69 центів. Томати, євро 49, томати фасовані, типу черрі, по типу черрі, потім авокадо. Знову томати 2,49. По ту сторону завжди багато хліба, просто сьогодні вихідний, тому вони не передають, людей немає. Тут також дуже багато завжди хлібу, але нічого немає, тому що вже закривається магазин, вони сьогодні не печуть. Насправді тут завжди дуже багато хліба. Цибуля. Ціна цієї 2,29, але там дуже багато, по кілограма. 5 євро за 5 кілограм картоплі. 4,69 також 5 кілограм картоплі. Це такі готові набори. Ви собі берете набір і для нього готуєте його вартість. Згідно того рецепту. Ось. Так, так. Чесник. Євро 29. Ось тут вартість цього товару. Прямо в горшочках продається, бачите? Зелень. Перці, червоні, які хочете. О, форгетте. Досить хороша ціна. 69.
і біологічний 99 центів. Грибочки євро 59. О, я цю купила, вона дуже хороша. Євро 99. Кічовиця дуже хороша. Додаю її до зупи. Аспаржа. Аспаржа. Її вартість є й дешевша. Вже готовий, бачите. Бурячок. Є й натуральний. І буряки, що для нас перше було дико. Це вже відварений буряк. Просто ви його берете, втрете і виходить вам салат або борщ. 1 євро. Румбар на компот чи на пляток. І капуста. О, яка крута капуста. А я купила таку дорогу. Тепер буду знати. Дивіться, яка крута капуста. Ну нічого, нічого. Тут відділ оливкової олії. Тобто літрова оливкова олія 6 євро, 6,49. Півлітрова 3,89, це ціна на оцет. А це такі масла, які не потребують, як ви бачите, холодильника, на них просто гріють, жарять, правильніше сказати. Це масла для жарення. Ну, по ту сторону напої, я не знаю, чи вас цікавить. Соки, різні види соків. Тобто ось це вартість. Солодощі. Досить дешево, там є і по 99 центів. Такі от величезні, просто на пів руки, півкілограмові. Уявіть собі, я абсолютно оцього всього нічого не їм. Ну так. Я глютен зараз не можу їсти, тому так. Це дуже смачне. Я колись це їла, це дуже смачне, купляйте. Тут з медом воно дуже смачне, з молоком або з чаєм, з кавою. Просто вау. Вафлі вже готові на сніданок. Ось такі солодкі штуки. Це дуже похоже на наше українське птиче молочко. Вже ось такі кейки. Це майже 2 євро, дуже хороші, з горішками, це дуже солодке, смачне, рекомендую, попробуйте. Колись я їла це, ось це цей кейк, про який я говорила, він солодкий, євро 79. О, а тут соєве молоко і звичайне молоко, безлактозне, не часто молоко можна купити без холодильника і так зберігати. Йдемо далі. Так, хто там любить пиво, то дивіться, зупиняйте. Тут я не зупиняюся, ми цього не вживаємо. І горішки. Дивіться, на ціну на горішки. Це звичайний грецький горіх, тут суміші різні в сумішах. Ось так, це актуальна ціна зараз, червень місяць, початок червня 2022 рік. Ми зараз в Голландії знаходимося, в Україні у нас війна. Дивіться. Так, тут пиво, я вже вам показувала. Чіпси, хто любить, зупиняйте собі відео, дивіться. Різні види чіпсів, все, що хочете. Знову ж таки водичка. І ціна водички. Вони дуже її п'ють, купляються тупо ось такими палетами, як це правильно сказати. І так її і вживають. О! Ага. Зараз треба перекласти, чи це не солені. І ще треба подивитися, яка точно їхня. Ой-ой, падає. Ціна. Ага. Я улюблений. Відділ сиру, дуже вигідно брати сир в таких штуках. Ціна вказана вже на самій упаковці. Тобто ви берете ось таку упаковку, перевертаєте, от написано 7 євро. Тут майже кілограм, 450 грам. Тільки це є йонг, я не беру, тому що він дуже молодий сир. Так як в мене лактозна непереносимість, я беру щось типу белегену. Я не беру белегену, я беру екстра белеген або олд. Ось є олд, я беру олд. Або белеген, ну це вже на крайній випадок. І екстра белеген. Це в кого лактоза непереносимість, ви можете брати від екстра белегену, оуду, або ще те, що йде після оуду. А белеген просто пробуйте. Якщо вам окей, то певну кількість можете її з'їдати. Це дуже індивідуально, звичайно. Що. Ну це ціна на сир, вже є і потертий, ось є фета, є такі моцарела, дуже дешева. Вона не безлактозна, але 79 центів. Брі, євро 69. Коли знімню масний магазин, бо зараз ми приїхали, це вихідний день, тут дуже мало товару. Є окремий м'ясний, де ми купуємо м'ясо. Ціни. Данаско. Ось тут, тобто ви можете подивитися. Шницлі. Коштуються ось такі шницлі, вони коштують 6,39, але тут не орієнтуйтесь на цю ціну насправді, тому що ну, це, наприклад, ріб карбонейтис. Оце воно, ось це, 5,59. Тому що ну, в супермаркеті дорожчі, не та якість, ми не купляємо тут. Ну, це хіба так просто, якщо дуже зовсім голодний, то що викупив. Єдине, що я беру в супермаркеті, це фарш. Він коштує 6,50. І я беру не тут, а в Юмбо. Половину фаршу телячого, половину свинячого. Це було 4 дні свят у голландців, тобто вони викупили все. Завтра буде новий завіс і багато всього.
Зазвичай вони закупляють ось таке м'ясне, яке є порізане по кусочках. Тими кусочками. А свинину, телята, ну інші штуки. Ось такі ціни. Можете собі подивитися. І мій любимий відділ сиру. Сир теж порізаний по шматках. І ціна на йогурти. Нагадую, це є магазин Lidl, а не Jumbo. В Jumbo набагато більший вибір. Тобто €1.95 натуральний грецький йогурт, або з 2,29, якщо ви хочете з малинкою. Натуральний грецький фасований, ціна €39. Ось такі за €69 півкілограмові йогурти. Кого цікавить, соєві йогурти тут також є можливість купити. Це натуральний йогурт за 1 євро. Тобто дуже дешево євро йогурт берете. Побутова хімія. Так, це для посудомийок все. Котики-песики. Кого є, зупиняйте собі. А тут вже далі є холодильники. Ну і ось таке. Такий маленький острівок. Тож, кого цікавить, зупиняйте собі, скільки коштує DAF. Креми, лаки, мила, гелі, зубні пасти, різні види щіточки, дитячі, дорослі, і ліки. Ой, перепрошую. І ліки продаються ось тут. Бачите, ібупрофен 75 центів. Тут ціла купа цього ібупрофену. Дітки, базові ліки, базові вітаміни, вітамін D і інші від болю, парацетамол, від температури. Можна купити зразу тут для зняття лаку з нігтів. І дитячі мамочки. Дивіться, памперси. Яка ціна. Так що ось так виглядає лейбл цього магазину.